Еріка Пуста – мешканка будинку на вулиці Фогорашія. Вночі 11 лютого її будинок підтопило. На фото – наслідки підтоплення. З 5 утра почалося все. Значить, я перше позвонила в МЧС. МЧС дійсно приїхало. І стикнулися з такою проблемою, що вони не можуть мені допомогти, тому що вони можуть викачати воду, але її нема куди далі. І вони пояснили, що не можна просто так хоч куди викачати. А каналізація там далі, якась там забита, і тому вони попросили мене перезвонити, водоканал. Там теж взяли від мене заявку, побачила, що цей маленький насос нічого не дає, визвала, частників. І вони дійсно викачували 10 разів. У сусідньому будинку мешкає 93-річна жінка. Її син Іван Метрак каже, у них залило подвір'я та сарай. Вулиця плавала на дзвінки міської. Житлово-комунального господарства всіх відповіді нема, ніхто навіть трубку не беруть. Прийшла власна машина, заплатили 2000 гривень, відкачали воду. Це вулиця Садова в Ужгороді. Тут також підтопило кілька дворогосподарств. Садимо, то город маємо, то картошка, то картошка, розвиток мам картошку, все садимо на тому. І то все топить. Но вода йде звідси від них. Прошлого року, чи 2 роки, 4 роки тому, ту були прокопали, і ця вода йшла сюди, все нас затоплює. На каналізації не є те, що робити. В будинку води не було, але вода йде і до сусідів. Сусіди вода є в пивницях у тому. Світлана Маник також живе в будинку на Садовій. Жінка каже, що разу, коли йде дощ, підтоплює цокольний поверх її оселі, де знаходиться кухня. Вчора вода була 14 сантиметрів, тобто всі нижні ярус меблів весь у воді. Пов'язано це з чим? З тим, що по нашій вулиці йдуть всі, одна тільки йде стоп, і він йде через наш город. Всі каналізації, які спускаються, воно все йде через цю вулицю. Кожних сусідів підтоплює підвали, ці будинки і домогосподарства, і всі ці. В колодязях повно води. Це питання не вирішується вже не знаємо скільки років. А це фото вулиці Палая. З 8 лютого тут підтопило 6 дворогосподарств. За словами мешканця одного із будинків Анатолія Костя, підтоплює оселі через проблеми із каналізацією. По вулиці каналізація працює. Наші десь будинків, десь той бік, знаходяться в ямі. Вода не стікає. Мала злива, дощик, все вертається на поверхню. Це фікалії. Прийшов водоканал понеділок, простояли цілий день, нічого не зробили. Одне, що вирішили, що забита каналізація на самому перекресті термана краснодонців. З понеділка роботи в нас прекратилися. Вчора, позавчора ДСНС, рятувальники цілий день качали воду через паркан, у поля. Юрист власників підтоплених будинків Василь Попович каже, мешканці об'єдналися і подали колективне звернення до міської ради. Перше, була створена комплексна комісія, щоб по кожній вулиці визначили фахівці проблеми, розробили проєкт кошторис, сесія дала кошти на фінансування і виконати роботу. Друге, у зв'язку з тим, що існує проблема із дощовими водами, необхідно на цих вулицях зробити зливнову каналізаційну мережу. Останні тижні ми спілкувалися з громадою і було таке прийнято рішення, і вже ми подали після вчора звернення Світланою Маник до міської ради з тим питанням, щоб провели додатково по кожному будинку обстеження, зафіксували акт підтоплення і подальшому будемо ставити питання про відшкодування цих затрат. Ми намагалися отримати коментар від представників Ужгородської міської ради. Наразі відповіді не отримали. Суспільне готове оприлюднити їхню позицію щодо ситуації. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.